Скажіть, будь ласка, в яких стосунках перебуваєте з обвинуваченим? Він посередині вас. З Миколою Павловичем Романчуком. Неприязні. Немає у вас? Ні, на рівні доброго дня, до побачення, як справи. Тож, неприязні немає, родинних стосунків немає. Ні, нікого, нікого немає. Ні стосунків, ні неприязні. Підстав оговорювати його, говорити неправду у вас немає? Тим більше. Немає. Добре. До судового засідання вам була надана пам'ятка з правами та обов'язками. Отримали? Ну, за 10 хвилин до початку. Ознайомлені? Ознайомлені. Все зрозуміло, права, обов'язки ваші. Да. Зрозуміли? Зрозуміли. Зрозуміли. Добре. Якщо підстав поговорювати, говорити неправду у вас немає, то у відповідності до статті 384, 385 Кримінального кодексу України суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо ложних показань та за відмову від давання показань. Ваш обов'язок – повідомити суду все, що вам відомо з цього приводу, не приховуючи і не спотворюючи факти. Це вам зрозуміло? Зрозуміло. Зрозуміло. На трибуні перед вами знаходиться текст присяги свідка. Суд приводить вас до присяги. Зачитайте її, будь ласка, голос. Я, Ковальчук Петро Васильович, присягаю говорити суду правду і не правду. Ще прохання до вас, суд вам роз'яснює, що у нас здійснюється повна технічна фіксація судового процесу за допомогою програми технічного комплексу «Камертон». Він сприймає в нас лише речі, тож, будь ласка, для вас, до вас прохання говорити гучніше. Добре? Ні, він не як на трибуні, він не репить. Він просто пише. Добре, щоб ви чітко та голосно відповідати на запитання. Це зрозуміло? Зрозуміло. Зрозуміло, дякую. Ну, будь ласка, прокурор засідав сторони обвинувачення, вам надається можливість запитати. Дякую, ще раз нагадайте нам, чи знайомий ви з Романчуком Миколою Павловичем? Якщо так, то коли ви з ним познайомилися, з яких обставин? Як з посадовою особою, бувшим першим замісником голови обласної, Миколаївської обласної державної адміністрації. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, які владні повноваження мав Романчук Микола Павлович, обіймає ту посаду, яку ви... Я вибачаюсь, як до вас звертатися? Ну, ім'я участь, ім'я побачить. Ні, Сергій. Чи пане прокурор? Пане прокурор. Пане прокуроре, я не читав посадові обов'язки шановного Романчука Миколи Павловича. Я не знайомий з його посадовими обов'язками, які він. Які були покладені на його для виконання функцій? Скажіть, будь ласка, чи знайомі ви з громадянином Левченком, Геннадієм Валентиновичем? Якщо так... Не знайомий. Геть не знайомий. Не знаєте? Не знаю, хто це. Чи знайомі ви з громадянином Ломазіним Максимом Олександровичем? Ну, Левченко я хоч фамілію чув, а цього я і фамілію не чув. А Левченко ви в зв'язку з чим чули? Ну, в зв'язку з чим же? Справу, яку ми тут розглядаємо. Так. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам товариство з обмеженою відповідальністю ЄЛК «ГУД», щось про діяльність цього товариства, чи відомі вам службові особи цього товариства? Ніяким чином не відомі ні назва товариства, ні тим більш посадові особи, директора, співробітники, хто там ще. Не знайомі особисто, не чую і не бачу. Скажіть, будь ласка, чи виконували ви в травні, червні минулого року, 2016-го, повноваження депутата Миколаївської обласної ради? Чи були ви членом якихось комісій постійних цього органу самоврядування? Не були, а був і є. Являюсь головою комісії, головою фракції Українського об'єднання патріотів в обласній раді, а також головою комісії промислової політики, транспорту, будівництва та підприємства. Скажіть, будь ласка, на засіданнях от саме вашої комісії, в якій ви працюєте, чи розглядалося питання стосовно надання товариству ЄЛК «БУД»
дозволу на спеціальне природне користування. Так як наша комісія, чи комісія, яку я очолюю, не є профільною, то питання, які не є профільними для даної комісії, вони розглядаються на комісії риторично. Що ви маєте на увазі? Поясніть. Ну, я маю на увазі не глибоке вивчення даного питання. Воно більше стосується питання комісії екологічної. А так у нас воно, як сказати на російській мові, постольку поскольку. Все ж таки, якщо... Ви голова якої комісії? Промислової політики, підприємництва, транспорту, енергетики та енергозбереження. Та чи країни? Все ж таки, якщо ви пам'ятаєте, чи розглядалося на засіданні саме вашої комісії питання стосовно товариства «ЄЛК-БУТ»? Я ж відповів, воно глибокого вивчення і розгляду не мало. Ну, винеслося як на комісію. Ну, якщо ви не розумієте, я вам або не знаєте, я вам поясню не структуру роботи, а порядок роботи ради згідно закону про місцеве самоврядування. Воно що для селищної ради, що для обласної ради воно типове. Згідно регламенту, питання виноситься на комісію, розглядається комісія, здебільшого на профільну комісію. Я не знаю, це питання потрапило до нас. Після комісії президія і погоджувальна рада. Так що першим, а хто виносить питання і вносить порядок денний, я б не сказав, хто там виносить, всі питання, не лише це. То такий порядок, як вам потрапило. Скажіть, будь ласка, все ж таки, яке рішення на вашій комісії було прийнято стосовно ЄЛК-БУТ? Рішення приймається на комісії або винести дане питання на розгляд чергової чи позачергової сесії, на розгляд сесії даного питання. Рішення було винести, я не пам'ятаю, яким у нас 5 членів комісії, по-моєму, одноголосно чи ні. Так, протокол можна взяти. Яке рішення, ви прийняли? Винести на розгляд сесійного засідання. Скажіть, будь ласка, якщо ви пам'ятаєте, хто був присутнім на засіданні вашої комісії з цього питання? Хто представляв матеріали стосовно ЄЛК-БУТ? Хто доповідав? Ви знаєте, що, щоб сказати, що хтось доповідав, по-моєму, що такої як доповіді не було. Я прочитав згідно порядку денного засідання комісії, яке воно там за рахунком було, чи по щоки, яке воно було. Сказав членам комісії, що питання, які є по пропозиції щодо даного питання, за, проти, утримались, проголосували. А як такого обговорення, щоб хтось чи змушував, чи там розказував, як це добре, чи як це погано, якщо ми не приймемо, чи як це буде добре, якщо ми приймемо дане питання, то такого на нашій комісії не було. Ну, будь ласка, крім членів і дані, я так зрозумів, ви військову прокуратуру представляєте, так? Ну от я не пам'ятаю число у минулому році, навірно, початок червня, покази я вам надавав, всі, вони змінитись не можуть. Протоколу вас повинен. Скажіть, будь ласка, на засіданні вашої комісії, крім відповідно членів комісії, інші особи були присутні? Щоб я ні на кого не обговорив і не говорив, і не сказав неправду, для цього, щоб бути точнішим, там також ведеться відеофіксація засідання всіх комісій. Я думаю, якщо ви запросите, ви візьмете, хто був на комісії. Я не можу. Я не такий там, на той час я проводив
другу комісію, хай після того ще десяток комісій пройшло, а то була друга комісія моя як голови комісії обласної ради. Так що це зараз я якось так говорити можу спокійніше, ну як. А то, якщо чесно говоря, то язик прилипав від хвилювання до білебіння. Так що я не на себе таке обічно скажу. Так, у мене дійсно. Будь ласка, зараз вам надається можливість запитатися. Дякую. Петро Васильович, підкажіть, будь ласка, Микола Павлович, як перший заступник голови обласної державної адміністрації, міг будь-яким чином впливати на ті рішення, які приймались, ну, зокрема, вашою комісією? Що стосується мене, то на мене практично неможливо надавити, щоб я щось десь зійшов в своїй колії, щоб десь намітив якісь. А тим більше цього питання, то в нас навіть розмови не було. Ми з Миколою Павловичем спілкувалися, ну, якщо у загальній кількості один раз, по-моєму, на президії чи два рази на президіях, і то питання подай ручку, вони якось там довелося сидіти разом на одній з комісій. А так ми які там других у нас не було. За межами ради і за межами навіть побуту у нас не було. Тобто я правильно розумію, Микола Павлович жодним чином не намагався вплинути на те, які рішення у вас на комісії приймаються, яким чином депутати голосують? Ні. Чи пам'ятаєте ви, чи брав Микола Павлович участь у комісії, під час якої розглядалось питання щодо звернення до ГЕЛКАМПу? Микола Павлович не був на засіданні, можливо, на других засіданнях, які комісії був. У нас до того часу, я не знаю, скільки сесій пройшло, мабуть, 4, можливо, 5. Ні на єдиному засіданні комісії Микола Павлович не був присутній. Ви особисто голосували за винесення цього питання на розгляд сесії щодо звернення до Мінкабу? Чим ви керувались? Внутрішнім переконанням, якимось іншим фактором? Ви знаєте, чим керувався, як і керувалися другі, як і керуємося до цього часу, коли питання стосується розбудови і питання, яке десь колись, яке принесе якесь робоче місце, податки в якийсь бюджет і так далі. Благінь, тобто жодного впливу з будь-яких третіх осіб на вас не здійснювали? Ні, тільки благі намірення, по наміри, по созданню, як створення робочих місць і так далі, і тому подобне, всього, що впливає позитивно. Розуміло, дякую, ваші питання. Немає бажачого? Немає. Скажіть, будь ласка, а Соколова ви знаєте? Михайло Володимирович, знаю Соколова. З грудня, типу, 15-го року. А що небудь про його стосунки з Миколою Павловичем, знаєте? Ну, я думаю, будучи першим заступником, один перший заступник голови обласної ради, другий працював на посаді першого заступника голови Миколаївської обласної адміністрації. Я думаю, що по роботі спілкування людей тільки повинно бути, ну, як те, що тим більше на рівні перших заступників. Це доволі доволі посад. Просто не могла б функціювати, не було б між ними спілкування, не могла б, мені здається, функціювати. Це на моє. Ну, якби рада функціонує незалежно від державної адміністрації, це апріорі неможливо. Тож це ваше припущення щодо стосунків, да, які повинні бути? Ну, я ж думаю, що не може це так інакше бути. Вам факти якісь відомі? Ні? Невідомі. З якихось фактів вам невідомо щодо стосунків між Романчуком та Соколовим? Не бачив їх ні в застоллях, ні в приватних бесідах, ні в робочих. Ну, на сесії були разом в одному приміщенні знаходились. На президії в одному приміщенні знаходились. В одному приміщенні? Ну, в одному залі. Ще є забрання? Немає? Ні. Уточніть, будь ласка, а з приводу, може, передачі грошових коштів, може, там десь чули, що ЄЛКБУ там кошти обіцяє великі, ні на інвестиції, а так, ні такого нічого не чули, ніхто не пропонував, ні, не було такого? Такого не було.
Якщо було, то ви знаєте, що Миколаїв дуже маленький, вже роззвонили і розпочали. Так що тут, тут з однієї сторони не спіть сказати, з другої сторони вже напишуть і почують це. Це ж не те, що Миколаїв це якесь дуже велике там ще. То що щодо надання неправомірної вигоди, її отримання, вам нічого не відомо. Не відомо нічого. А чому ви вважаєте, що рада не може існувати без держадміністрації? Ну, ви знаєте, вам, якщо ви не можете. І адміністрація не може, більше навіть не може існувати адміністрація без ради. Да? А тому що затверджує всі грошові рухи, що, все, що зв'язано з коштами, обласна рада. Якщо обласна рада десь не пропустить, не прийме якесь рішення, то питання зависне, дуже-дуже зависне. І тоді працівникам першим залом, другим, третім ходить чуть не на рівні кожного депутата і вговорити. Особливо, що касається кінця року прийняття бюджету і так далі. Так що тут воно як сіамські близнеці. Тут якщо по-нормальному розсудити, то це повинно бути одне ціле, а не там хто головніший. Мовчіть, будь ласка, ви вказували, що ви є, да, головою комісії з промислової політики, підприємництва і ще. Мовчіть, будь ласка, це питання не було, да, пріоритетним. У вас не було, не профільне для вас. Так це ж як підприємство, інвестиції, розробка, це якось ви так поверховуєте? Ні, там ще більше зв'язано з екологією. Розробка, це ж, я так розумію, набра, це екологія. А то вже, тобто, ясно, так, буде дозвіл на розробку, тоді вже будуть організовані підприємства. Так воно ж вже організовано, то в ЄЛКП. Ну там на базі того ще щось організовується, відкрили кар'єр, ще щось не організувалося. Ну цей кар'єр, це не профільний для вас. Та не пропозицію. Створив, що профільний має бути комісія по екології, а не ваша. Після даного випадку, багато питань, які стосуються питань екології, мисливство, рибальство, забруднення території, забруднення річок, воно на комісії бюджетній, на комісію, яку я очолюю, питання не виноситься. Після даного факту, щоб воно було більш-менш упорядковано, всі питання апарат, мабуть, вже обласної ради розписує по комісіям. Розглядає сам. Ні. Та ну сам ні, це сам головне. Ще є запитання? Ні, чому? Дякуємо, свідок. Ваші показання для нас були дуже цінними. Якщо виникне необхідність вашому повторному або додатковому допиту, ми будемо змушені викликати вас до залу судового засідання. Будемо сподіватися, що ви прийдете і дасте показання.